евакуацію. У цій частині Бахмуту надто небезпечно. Тут щосекунди лунає вибух. У випадку поранення місцеві намагаються рятувати один одного. Їжу найчастіше це самотні літні люди. У деяких підвалах людей вже немає. Дейв сподівається, що вони евакуювалися. Тут ми зустрічаємось із іноземними волонтерами Дейвом та Крісом. Їхній план – відвести продуктові набори у частину міста за річкою і евакуювати звідти людей. Повними наборами – хлібом і водою. Район Бахмуту за річкою має бути десь за 50 метрів, але щоб нас не втратити. Якщо два машини – це як сил. Це отлично. Ну, вовсе, потрібна як дистанція. Вже 10 місяців Дейв евакуйовує людей із найгарячіших ділянок фронту. And you can pay direct. And this is Andrew, my New Zealander companion. You want to say a couple of words? We are live. Hello, thanks for the money. We're going to rescue some people from back wounds. I have to hurry up, sorry, I can't say too much. But maybe later. Right, well, let's show them that we are really putting petrol in a car, that we are not taking the money into our own pockets. Ta-da! Money. Thank you very much. We're taking 30 liters of diesel right now. I think they have. Right, take care, guys. See you.